як сільській дитині стати лідером, так чи ні? Я вам розкажу, як стати лідером. Я колись теж був сільською дитиною, на вашому місці. Навіть ви учитесь у сільській школі, а потім після школи вертаєтесь додому. А я навчався в школі-інтернаті, куди мене привезли із Прилуцького дитячого будинку. І сьогодні, бачите, такий дорослий, серйозний дядько. Чому? Тому що треба добре вчитися. Тобто, якщо ви хочете чогось в житті досягнути, ви повинні вчитися. Вчитися, хорошо вчитися. Друге, що найважливіше. Перше – це знання. Друге – це мета. Ви повинні ставити перед собою мету. Що ви хочете? Ким ви хочете бути? Хто з вас ким хоче бути? От скажи мені. Ким ти хочеш бути? Ще не знаєш. Оце погано. В який ти клас ходиш? У четвертій. В четвертому класі вже треба знати, ким ти хочеш бути. Я думаю, що ти будеш якоюсь вчителькою хорошою. Вчителькою або лікаркою хорошою. Ким ти хочеш, сонечко моє, бути? Поліцейським. Бачиш? Я думаю, що коли ти будеш поліцейським, в Україні буде точно порядок. Молодець. Ким ти хочеш бути? Перший клас. Так? Вчителькою. Дуже хороша професія вчителя, головне, але дуже важка і дуже відповідальна. Ким ти хочеш бути? Депутатом. Не спішіть бути депутатом, невдячний хліб. Хлопці, ким ви хочете бути? Футболістами. Ні? Може, космонавтами? Я хочу стати вчителем стріт-воркауту. О, стріт-воркаут, так. Для цього треба качатися, для цього треба спортом займатися, присідати, віджиматися і все інше. Тому що ти маєш бути прикладом для інших, так чи ні? Хто ж яким хоче бути? Ким? Лікарем. А яким лікарем не хочеш бути? Ви зубним, ні? Зубним. Ну, хороша професія. Так ото найважливіше, бачите, коли кажеш, хто ще не знає, ким хоче бути, ви повинні знатися. Це дуже важливо в житті знати, ким ти хочеш бути, чого ти хочеш досягнути. Мета повинна бути. Ви повинні знати, чого ви хочете. І ви повинні бути здорові, їсти кашку. Хорошо кашку вдома їсти? Правильно. Ви повинні їсти кашку, слухати батьків. І вчителів. Я хочу подякувати вам і побажати вам терпіння. Тому що від вашої роботи залежить доля цих дітей. Які знання ви їм дасте, чого ви їх научите. Бо із школи вони підуть у широкий світ. І з багажом знань, які ви їм дасте. Я хочу, щоб ваші діти, яких ви вивчите, були найосвіченішими, найсучасніші. Щоб вони були конкурентоздатні. Щоб ваші знання давали їм можливість себе реалізувати. Дітвора, ви зрозуміли мене? Знання, здоров'я і мета. Щоб знати, чим займатися. Домовились? Молодці. Ви багато соромитесь, бо стільки видно людей не бачили різних. Нічого страшного. Але я переконаний, що на все життя ми запам'ятаємо цю зустріч. Тому я бажаю вам всього найкращого, хороших знань, хорошого навчального року. І ви пам'ятаєте, так, що Миколай приносить подарунки тільки розумненьким дітям. Розумненьким. Тому будьте розумненькі. І старанні. Так, і старанні. Будемо підтримувати вас, будемо допомагати вашим дітям і їхнім батькам. Щоб в них була робота, щоб в них була достойна зарплата, яка дає можливість годувати дітей, народжувати і ставити їх на ноги. Бажаю вам успіхів і школі, і дітям, і всього найкращого. До зустрічі.